Кабінети щеплень в дитячій поліклініці Кропивницького тепер працюватимуть щодня. Передували ухваленню такого рішення скарги батьків. Вони нарікали, що в чергах доводиться вистоювати години. І зробити щеплення дітям можна тільки в четвер. Посадовці міського управління охорони здоров'я перевірили роботу кабінетів щеплення дитячої поліклініки номер 1. З'ясували, чи працюють обидва кабінети щеплень щодня та чи вистачає місця для очікування в черзі. Зранку потік батьків з дітьми більший, ніж після обіду, але місця вистачає всім. Вакцинування триває одночасно в двох кабінетах і за 4 години роботи тут прищепили майже 100 діток. Збільшення черг посадовці пояснюють тим, що амбулаторії отримали вакцину від поліомеліту і батьки активно почали приходити на імунізацію. Меня все устраивает. Мы пришли, у нас направили, пока есть возможность сделать вообще плановую прививку. Оказалось, что есть в наличии бесплатная вакцина КПК, которой у нас нету прививки. Вот прошли медосмотр и направили. Здесь вообще все очень быстро, мы только подошли. То есть работа налажена, все работает хорошо. Були трошки звернення громадян на незадовільну роботу цього щеплювального кабінету. Жалілися мами, в основному, що працює два рази в тиждень. Ми вирішили перевірити ці факти. Кабінет працює кожен день на протязі 6 днів тижня. 5 днів – це планові щеплення, і 6-й – субота. Це ті, які не встигли за 5 днів по якихось об'єктивних причинах, можуть зробити щеплення і в суботу.